Село Бишки Козівської громади на початку 1940-х років стало центром визвольного руху, розповідає завідувач відділу Музею національно-визвольної боротьби УНУПА Іван Мартинюк. За його словами, два роки в селі розташовувався штаб проводу ОУН та УПА. Тут проводили зустрічі Роман Шухевич, Василь Кук, Микола Арсенич, Яків Бусил, каже Іван Мартинюк. Це історична хата, це хата, яка несе за собою історію поколінь, які формували державність. У будинку дві кімнати. Тут проживала родина лихолатів, розповідає Іван Мартинюк. Побутова кімната. Підлога ще лишилася з часів 41-45 років. І що інтересно, що тут ще є краївка. Краївка, де тут теж була історія. Коли почалася облога НКВД-стів, у будинку перебував референт пропаганди ОУН Яків Бусил. Після його загибелі краївку загорнули. В іншій кімнаті була ще одна краївка. Була вимурована подвійна стіна. Ми зробили тут просто макет цієї краївки. Вхід в краївку був з горища. Піднімалася солом'яна стріха. Був вхід в стелі і сюди заходили представники УПА. У 90-х роках хата лихолатів стала музеєм національно-визвольної боротьби імені Якова Бусла. Зараз це відділ музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Жителі цієї хати, вони весь час були під страхом, а страх був життя або смерть. Пощади не було. Бо якщо проаналізувати село Бишки, за один день вивезли 120 юнаків і дівчат етапом на Сибір. Етапом. Це і навіть жителі цієї хати були вивезені в 50-х роках. У хаті зберігають особисті речі повстанців, форму, відзнаки, вишиті сорочки. Це є кожух зв'язкової, у нас родом Сценова, Лопатко Ганни, яка передала в нас музей. Також у музеї є погруддя Романа Шухевича, копія посмертної маски Степана Бандери. Її подарував Лондонський музей української визвольної боротьби імені Степана Бандери. Є також експонати вже сучасної російсько-української війни. 15 жителів Бишок зараз воюють на передовій, каже Іван Мартинюк. Володя Юськів передав останній експонат на День державності – це прапор, який з 2022 року знаходиться в нього, будучи з ним напередку, тобто саме в Бахмуті. На території хати музею планують збудувати музейний комплекс імені генерала Служби безпеки УНУПА Миколи Арсенича. Розроблено його проєкт та розпочати будівництво завадила війна, каже Іван Мартинюк. 25 серпня 2018 року тут був закладено наріжний камінь в честь майбутнього будівництва нового музею, проєкт, який тут сьогодні ви бачите перед собою. У селі створили криївку за взірцем однієї з тих, які були у Бишках. У селі було щонайменше 17 криївок, де переховувалися діячі ОУН, каже Іван Мартинюк. Ця криївка буде частиною майбутнього музею, цього всього іншого історико-краєзнавчого комплексу, який би носив за собою питання начинання патріотичного виховання майбутнього нашого покоління. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.